Марія цьогоріч закінчила школу та вже склала ЗНО, але на яку спеціальність вступати довгий час не знала. Я обмірковувала дуже довго, куди саме на що і куди поступати, тому що моя сестра спочатку розуміла, і мене так трішки це бентежило. Я не розуміла, на що йти. І в мене дуже багато варіантів було. Я думала і про вчителя молодших класів, тому що, ну, в принципі, дітей я люблю, і дуже багато варіантів. Так і не обравши жодного варіанту, пішла радитись до батьків. І така я стала: мам, ну куди? Ну от я не розумію. Ну і ми з нею стали розсуждати, чого би не хотілося. Ми відкинули в сторону того, чого принципіально не хотілося би. І далі збирали якісь мнення, якісь історії. Цей клас, мабуть, з 9-го було. І якось так сложилось, що к 11-му вже Маша чітко поняла, чого вона хоче в цій житті. Батьки хотіли, аби донька сама обрала майбутню професію, тому ідеї не нав'язували, лише допомогли втамувати емоції. Мені сказали: поступай на що хочеш. Мені сказали: це твій вибір, це твоє життя. Марія обрала сферу шоу-бізнесу, вступати буде до столичного вишу. А от батьки Олександри були категорично проти творчої спеціальності, не вітали бажання дочки стати актрисою. Ну, як всі говорять, всі батьки, це не професія, там відомим стане один на мільйон, в общем, ні. И родители активно настаивали на том, чтобы я пошла либо в МВД учиться, либо на экономиста. Вот это серьезная профессия. Компромиссом стала профессия журналиста. Получилось что-то среднее между моими творческими склонностями и тем, что нужна серьезная профессия. И я вот закончила 4-й курс университета. Психологи радять батькам не давити на дітей, а дати їм можливість зробити вибір самостійно. Люди определяются со своей профессией, ну, не раньше, чем лет 25. Обычно после школы идут обучаться тем профессиям, которые навязываются со стороны родителей. За словами психологині, випускникам слід звернути увагу на свої здібності та таланти. Але є ще один важливий фактор. Нужно понимать, что профессию выбирать нужно в соответствии со своим темпераментом. Я часто сталкиваюсь с своей практикой, когда люди выбирают профессии, которые не соответствуют темпераменту, и, естественно, они не могут себя там реализовать. Потому что, ну, делать, например, флегматик очень быстро работу он не может. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».